Будьмо уважні. Мир всім. Премудрість будьмо уважні. Від Йоанна Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. 6 днів перед Пасхою прибув Ісус у Вітанію, де був Лазар, який був помер, і якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта слугувала. І Лазар був один з тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира з щирого нарду, вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям, і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити, чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним. Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій, і він мав при собі калиту і крав те, що туди кидали. Ісус промовив, лишіть її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних же маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почули, що Ісус іде до Єрусалиму, і взяли пальмове гілля і вийшли йому на зустріч з окликами. «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» І найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано, «Не бійся, дочко із Сіону, ось іде твій цар, верхи на жереб'яті ослиці». Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинно йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був, викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про те. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дорога українська громада, морська громада, розпорошена по всьому світу. Сьогодні за нашим юліанським календарем ми святкуємо день входу Господнього в Єрусалим. Це день найбільшої земної слави Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. 3 роки він проповідував, 3 роки він працював серед величезної громади юдейського народу. 3 роки він пробував, намагався навернути ізраїльський народ, донести до нього добру новину – Євангеліє. І ось, здавалось би, його проповідь давала плоди. Він торжественно входить до Єрусалиму, столиці ізраїльського народу, і народ зустрічає його як царя, але царя земного. Христос же приніс нам добру новину, що царство його не від світу цього. Ми з вами добре знаємо про те, що ці уста, які сьогодні викликають «Осанна вишніх», «Благословен, хто йде в ім'я Господнє», за дуже короткий час ці самі уста будуть викликати іншу фразу. Фразу, яка буде кардинально іншою від славословлення, яке ми чуємо сьогоднішнього дня. Ця фраза буде звучати «Розпни». Будь-які блага світу цього не мають жодної цінності, жодної вартості у вічності.
будь-яка цінність світу цього не має жодної цінності, перепрошую за тавтологію. Саме це ми з вами спостерігаємо в житті нашого народу зараз. Скільки з нас ще так недавно були щасливими, користуючись з усіх благ світу цього. І наскільки брутальною нам виглядає ситуація сьогоднішнього дня. Скільки горя переживаємо ми зараз. І подібно, як учні його вже за короткий час після того, як чули вслід свого учителя, Осанна, благословен той, де в ім'я Господнє, будуть в розпачі від того, що будуть бачити величезну наругу над ним. Для багатьох з нас, подібно зараз, є час терпіння і час відчаю розпачу. А все тому, що ми занадто довго і занадто сильно покладалися на земне. Ми живемо в час откровення. І з християнської точки зору також. Знаєте чому? Бо ми знаємо, що після тих слів, які будуть звучати «розпни», після трагедії розп'яття, хресної смерті, а відповідно жертви, буде славне воскресіння. Сьогодні, дорогі возлюблені во Христі, брати і сестри, я вітаю вас зі святом входу Господнього в Єрусалим і закликаю, пильніше придивившись в образ нашого Спасителя, знаючи, як спойлер, про його воскресіння, з радістю і з надією дивитися в майбутнє нас усіх, як особисте, так і всього нашого народу і всієї нашої української морської громади. Сьогодні ми також святкуємо разом з нашими братами римокатоликами і протестантами їхнє свято Воскресіння. Дуже символічно цього року, що в день нашого свята входу Господнього Єрусалим ми бачимо радість наших братів Воскресіння Христового. Разом з цим це повинно нам підказати, що наша хресна дорога, яку зараз переживаємо ми з вами, має перспективу. Не маємо права піддатися відчаю. Просімо Господа Бога, який зараз має найбільшу в сьогоднішньому святі найбільшу славу, щоб ми гідно разом з ним перейшли цю дорогу терпінь і сподобалися святкувати його воскресіння разом з воскресінням нашого народу. Нехай Господь благословить всіх нас, кріпить і дає сил дочекатися воскресіння Христового і воскресіння нашого народу. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Благословення Господні на вас, того благодаттю чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас, навіки вічні. Амінь.